Ліфт, який не запускають без підпису влади. На вулиці Інтернаціоналістів, 17. Підйомник не працює вже близько 8 місяців. Мешканці у розпачі. Адже ліфт справний, а департамент інфраструктури його не вмикає, не пояснюючи причин. У ситуацію розбиралася Оксана Щербак. Пан Василь у ліфтовому полоні опинився через важку хворобу. Чоловік вже майже рік не виходить на вулицю. Про те, як має працювати ліфт, він знає не з чуток, адже колись і сам був головним інженером. Я думаю, що вони щось спеціально роблять, не запускають ліфт. Тому що великих поломок немає, вони його устранили. Страждає через непрацюючий ліфт і пан Євген. Самотужки чоловік спуститися не може. Його підтримує дружина. Якщо я виходжу, то коли треба здавати аналізи якісь, або куди-то, невозможно спуститися взагалі. От приходиться ходити. Постійні болі. Окрім інвалідів, у під'їзді мешкає багато сімей із малими дітьми та літніх людей. У владі жителі зневірилися. Люди нікому не потрібні. Їм потрібні тільки гроші. І більше нічого. Капітальний ремонт підйомника зробили ще у липні. Втім, кабіну так і не запустили. Через підпис, який спеціальна комісія з невідомих причин не поставила на документах. Якщо ми можемо мільйони, мільярди вивозити, підписи все готові. Включіть ліфт, який вже все зроблено, не робить. Ну ви мене пробачите. Будемо ждати, поки розкроють. Смішно, стидно. Аби з'ясувати, чий же підпис необхідний для того, аби ліфт запрацював, ми звернулися до департаменту інфраструктури. Завдяки вам я прискорю це питання, тому що у нас директор комунального підприємства можливо був у відпустці, а відповідні документи, які необхідно зробити як балансоутримувач, Держпромнагляд написати лист. А по термінам, коли чекати? Ну я сьогодні понеділок, я думаю, до п'ятниці я вже справлюся. Якщо я тільки завдяки вашому телебаченню. Ми ж продовжимо допомагати сумським чиновникам виконувати їх роботу. Оксана Щербак, Олександр Сокол, новини СТС.